милість Божа, що із благословення нашого дорогого архіпастиря, митрополита Одеського Ізмаїльського Архангела, в Україні, в Одесі, діє унікальний навчальний духовний заклад, іконописне відділення Одеської духовної семінарії. Монахиня Таїсія Серпіонова, інші викладачі – це творчі люди, яких є дуже великий багаж прекрасних робіт і праці во благо церкви. Зараз ми пересвідчилися, що цей багаж працює, він дає дуже-дуже багато здобутків. І ті роботи, які сьогодні розглядалися під час іспитів, це підтверджують. Велике духовне наповнення і професійна досконалість. Ось те, чого досягають ті, хто навчається в цьому іконописному відділенні. Хвала милосердному Господу! Велика подяка нашому архіпастирові, митрополиту Агафанову. Всім, хто долучився до святої справи навчання в нашій одеській семінарії. Нехай ці роки навчання будуть не лише плідними, але й найщасливішими, найпліднішими в житті наших чудових випускників.